І з нами на зв'язку Юрій Гаврилечко, кандидат наук з державного управління. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, новий меморандум з МВФ передбачає можливе підвищення тарифів на комунальні послуги після завершення війни. Що потрібно для отримання ресурсів відновлення інженерної інфраструктури, зокрема енергетичної. Але поки триває війна, от яким коштом вести відновлення енергетики зараз? Якщо подивитися уважно на меморандум, цей 154-страничний документ говорить про те, що буде наступного року, коли війна закінчиться в поточному. Ну, було б дуже добре, якби так було. Проте зараз ми можемо розраховувати, ну, фактично на дві речі. Ми можемо розраховувати на допомогу наших партнерів і можемо розраховувати на певні кредити. Кредити, які зараз уряд намагається здешевшити, наприклад, ту ж саму програму 5-7-9, яку суттєво розширено, і більша кількість компаній можуть залучити ці кошти під достатньо низький відсоток для того, щоб відновити ушкоджене. Але безумовно, і того, і іншого, вочевидь, недостатньо. То потрібно думати про спеціальний, можливо, міжнародний фонд, коли, який буде збирати кошти зараз, та саме конкретно під це саме відновлення інфраструктури. Отже, допомога, кредити – це добре, але от що робити з тими проблемами, що накопичувалися паралельно знищенню інфраструктури? І, зокрема, це криза неплатежів. До речі, якою вона є? Ну, з кризою неплатежів зробити можна єдине, що це пробачити борги і значну їх частину, бо і іншого не буде. Скористатися власним досвідом України, це вже у нас було зроблено ще в далекому 2011 році свого часу, коли фактично 6,5 мільярдів доларів в еквіваленті було пробачено боргів і перед бюджетом, і між компаніями. Тобто є приклад, яким можна скористатися, бо війна – це форс-мажорні обставини абсолютно для всіх. І пане для бізнесу, і для громадян. Небезпечна зараз розмова, я вам відверто скажу, пане Юрію, тому що таким чином ми можемо, знаєте, схиляти людей не платити. Знаєте, це фантастична річ, тому що, скажімо так, 98% всіх платників податків в Україні, вони абсолютно сумлінні. А люди, які отримують заробітну плату і працюють офіційно, вони теж жодним чином не можуть уникнути оподаткування. І на час війни нам потрібно думати про те, не хто за що платить, а в який спосіб будуть надаватися послуги. І це має ставати, ну, наріжним камнем державної політики, в тому числі і соціальної політики. Більше того, зараз абсолютно всі державні установи мають виходити з досить раціональних міркувань щодо того, що маємо робити. Бо маємо десь досить, ну, фантастичні приклади, коли, наприклад, така компанія, як «Енергоатом», зараз стикається з проблемами з оплатою палива для АЕС через арештом виконавчої служби Міністерства юстиції валютних рахунків компанії. За позовом словацької фірми БРВСО, ну, це аналогічно товариство з обмеженою відповідальністю. Якщо подивитися на цей спір, то він тягнеться взагалі з 21-го року, і він, ну, реально копійчаний. Шановні, то може має сенс на рівні парламенту ухвалити мораторій про арешти рахунків і майна енергокомпаній і вирішувати подібні господарські спори в арбітражу і через систему страхування, а не блокування рахунків. До слова, досить цікаво, що засновниками згаданої словацької компанії є громадяни України Андрій Сергій Коновалове, а також Тимо Кохненко. От так цікаво буває, да, що господарський спір може стати причиною, ну, досить великих проблем. Ви розумієте, що буде, якщо «Енергоатом» не зможе вчасно закупити паливо для атомних реакторів. І ця проблема не вирішується на рівні компаній.
Тут мають підключитися і парламент, і уряд для вирішення подібних речей. Тому що зараз у будь-якої компанії, так як саме і громадян, можуть бути і певні проблеми із платежами, із нестачею коштів, і будь-які інші проблеми, пов'язані із вирішенням по їхніх поточних завдань. А які ще проблеми от в енергосекторі от негайно потребують вирішення? Як на мене, тут має у нас працювати НКРЕКП і досить чітко на себе, як регулятор, встановлювати і певні обмеження, і певні правила. Бо досить дивно виглядає, що компанії зазвичай можуть абсолютно спокійно проводити свої інтереси через національного регулятора. А от щодо представництво споживачів, там є певні складнощі. Більше того, неможливо в умовах війни постійно підвищувати обсяги дотацій до громадян з боку уряду. Відповідно, проблему відновлення потрібно вирішувати не лише і не стільки за рахунок тарифів, як в інший спосіб. Бо більше грошей в людей точно не буде. В бізнесу теж. Ви розумієте, що якщо далі підвищувати тарифи на електрику, намагатися лише через цей механізм проводити відновлення, то вітчизняні товари, будь-які вітчизняні продукти харчування, продукти легкої промисловості, зокрема і оборонні закази, замовлення, будуть досить дорогими. Тобто тут мають бути встановлені і певні мораторії на підвищення, і, відповідно, вироблений механізм, в який спосіб компенсувати енергокомпаніям ті втрати, які вони несуть через фізичне знищення інфраструктури. Це достатньо складне завдання, воно не має одного якогось простого і елементарного рішення. Пане Юрію, дякую за те, що знайшли для нас час і за вашу розповідь. Це був Юрій Гаврилечко, кандидат наук з державного управління.